Тиждень під знаком Чорнобиля та протестів минають останні дні квітня. В ефірі студії інформаційні підсумки цього тижня. Сьогодні в випуску підсумкової програми «7 днів» ми говоримо про таке. 32 роки по тому Чорнобиль очима операторів М-студіо, протестна хвиля, Закарпаття обурені. Культурні питання, будинок культури, амфітеатр, що далі? Відмовились скасовувати подвійний тариф на воду рішення мукачівських депутатів. Романтичні роми, документи, житло та освіта, реалії 21 століття. Курортні питання, сприяння у веденні бізнесу. Ужгород очима словаків, дні дружби за кордоном. Також сьогодні про те, які пільги поки що залишились у чорнобильців, про те, який пункт пропуску просять відкрити народні депутати, про те, хто стоїть на захисті кордону, чому щепитися все-таки варто, про заяву голови Мукачівського міського осередку РПЛ, про несанкціоновані проникнення та як розвивати свій бізнес, про це все дивіться вже за мить. Традиційно в останній тиждень квітня згадують про мирний атом та його небезпеку. 26 квітня 1986 року сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Цю подію згодом назвали трагедією 20-го століття. Вона стала найбільшою техногенною катастрофою. Наші колеги відвідали місто Прип'ять, тож про свої враження – далі. Порожні багатоповерхівки, дитячі садки, школи, лікарні, стадіони, магазини. Нині важко уявити, що вулицями цього міста колись ходили натовпи людей, а у дворах та парках звучав дитячий сміх. Вибух на Чорнобильській АЕС кардинально змінив життя не лише місцевих жителів, а й мільйонів інших. Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города. Просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации. Наймасштабніша ядерна катастрофа світу, через яку виникла зона відчуження навколо ЧАЕС, надовго пов'язала у свідомості людей поняття Чорнобиль та радіація. Та незважаючи на весь трагізм і негативний імідж, все ж ця територія приваблює любителів гострих відчуттів та нетривіального туризму. Насамперед вразило те, що зона жива. Там проживають люди, самі робітники станції, і крім людей, там дуже багато тварин. Є вовки, дикі коні, олені. Нам вдалося під кінець екскурсії побачити вовка. Відвідали ми дугу, центр міста Прип'яті, села поблизу, садик, школу. Бачили колесо, бачили стадіон, парк атракціонів, який мав відкритися у травні, якби якраз на травневі свята, але ж не судилося. 26 числа була катастрофа. Туристів, що відвідали Прип'ять, в першу чергу вражає порожнеча покинутого міста. І хоча всі цінні речі вже давно розікрали мародери, у багатьох квартирах ще можна побачити і відчути те, як і чим жили їх власники. Навіть у будинку багатоповерхівці, де колись проживали люди, що здивувало те, що там знаходилися їхні речі. Ми бачили там шкафи, зошити. Ну, страшно. Всього за кілька днів 50-тисячна Прип'ять перетворилася в місто привид. Люди покидали свої будинки, залишаючи всі свої речі вдома. Вони були переконані, це тимчасово. Їм сказали, що то є тимчасова евакуація, приблизно на 3 дні. І їм сказали брати саме необхідне, тобто документи і речі на 3 дні. Тобто, щоб не було паніки, їх до 27 числа у 14:00 почалася евакуація, під'їхали автобуси і буквально за пару годин було евакуйовано все місто. Люди не знали, що вони покидають своє житло назавжди. Їм не дозволяли забирати ні домашніх улюбленців, ні які речі, які займали багато місця.
Поїздка у зону відчуження, за словами тих, хто зважився на таку авантюру, залишає незабутнє враження на все життя. Адже лише тут можна відчути примарну відсутність людини, сліди життя і боротьби за нього. Графіті, які намалювали в Чорнобилі туристи із Німеччини, от вони передають ту атмосферу нереально. Бо вони намальовані як тінь, і, ну, якось я говорю, це тіні Чорнобиля, тих же дітей, які там колись жили, ходили в школу, тіні обичних людей, лиця. От графіті на стінах вони додавали атмосфери. Втім, одна поїздка в зону відчуження не може дати відповіді на всі запитання. Тож багато з тих, хто один раз тут побував, планує сюди повернутися знову. Більше запитань залишилися, бо ти побачив то і у тебе в голові, а чому так, а чому. І мені кажеться, що туди треба їхати не на 2 дні, а на тиждень, на 2 тижні, щоб обійти всю зону, все побачити, про все дізнатися. Чорнобильська аварія стала не лише найбільшою екологічною катастрофою 20-го століття, а й уроком всьому людству. Наслідки Чорнобильської аварії ще довго будуть нагадувати, як людство може стати жертвою неконтрольованого використання власних технічних розробок. Вроді би маленька ошибка людини і все, і місто пусте. На Закарпатті пройшли відзначення 32-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні в області нараховують більше 2000 ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Кожним роком їх стає все менше. Зараз лікуємось. Все на таблетках. Все. Пільги вирізають. Були пільги спочатку, нормальний закон був прийнятий, не задовільняв. З часом кабінет міністрів почав зменшувати кількість пільг. Я інвалід 2-ї групи. Нездоровий похід. Без горівки ходжу, як п'яний. Померла дитина одна від наслідків Чорнобиля. Другий хлопець теж тепер 17 років були, теж є проблеми з здоров'ям. Все не дається даром. Вроді ходимо, веселі, то все. Нагороди відчуваються. Нагороди носимо у кармані. Бо стидно, якби хтось хотів подивитися, можемо просто показати, що щось ми заслужили, усе. Що стидно перед людьми показувати. От усі нагороди не куплені. Здоров'я. Чорнобильці кажуть, про них забувають. Соціальні гарантії та пільги суттєво зменшились. Медичне забезпечення. Зокрема, санаторне лікування залишили тільки перші категорії. Про пенсійне забезпечення чорнобильці воліють взагалі не говорити, оскільки нема чим хвалитись. Позабирали у людей, у чорнобильців не мають ні путівки зараз, бо раніше були путівки безкоштовні, много що було, не вистачає ліків. За 2 останні тижні Закарпаттям прокотилась хвиля протестів, що змушує людей перекривати дороги, вимагати справедливості та боротись за своє. Чи може хтось скористатися хвилею протестів для, як то кажуть, розхитування ситуації в області? Питання наразі без відповідей. Хвиля протесту сколихнула Закарпаття. Тільки цього тижня жителі одразу кількох районів вийшли на мітинг, аби підняти ряд важливих питань, які потребують, на їхню думку, негайного вирішення. А розпочали естафету жителі Ужгородщини. Законом є надано то право, щоб громади об'єдналися. І доста було, щоб город забирав наші кошти сільські. Чому в других областях все можуть вже створюються ці громади, а наше Закарпаття відстає від цього? Все, це право людей. Жителі протестуючі в 2016 році вирішили об'єднатися в Однохолм Київську територіальну громаду. Пройшли всі необхідні процедури, однак досі позитивного рішення від ОДА не отримали. Це у нього не хватило духу. Ми давали свою аргументацію, чому поки не підписано, поки що.
Останнє звернення до нас було, це 16 березня цього року. 16 березня. Є зараз закон, який говорить про те, що про 18-кілометрову, він там у своєму фейсбуку написав, що тоді йдіть до Ужгорода. Державна адміністрація діє від імені народу. Геннадій Москаль у своєму інтерв'ю журналістам М-студіо чітко дав зрозуміти, ОТГ не буде. Три села, які є самі спроможні Ужгородського району, фактично забирають бюджет усього району. А за що буде жити весь район? Закон про містобудівну діяльність, що вони так врослися в місто, що вони не можуть бути в рамках одної ОТГ. А вони або лишаються селами, або входять об'єднатися, не дозволяє їм закон. Я ніколи їм не підпишу в житті, щоб мене знімали, четвертували, лінчували. Про свої плани мітингувати оголосили й обласні профспілки, що вже роками відстоюють приміщення, у якому працюють. І свій будинок ми не здамо нікому і ніяк. Ми готуємо велику акцію на 16 травня, куди приїде вся Україна. Черговий протест під стінами обласної адміністрації організували афганці. Кілька сотень учасників війни в Афганістані ухвалили рішення відстоювати своє право на пільги. Любого афганця вже перевалив за 50 років, тому нуждається в нормальному медицинському забезпеченні, лікарствами. Зараз, к сожалению, всі ці лікарства все за гроші. Кожного місяця ми бачимо, як Кабінет міністрів своїми постановами зменшує нам кількість кубометрів газу на опалення будинку, кількість кіловат-годин на освітлення будинку. Дійшли до того, що з 1 числа вони хочуть відмінити усі пільгові перевезення, пільгову категорію, і це все спустити на місцеві органи влади. Акція мирна та попереджувальна. Перш за все відстоюють пільги на сплату комунальних послуг, адже з кожним кварталом ціни ростуть. От ставка на пільги знижується. Конкретні вимоги сформулювали відповідне звернення, яке передали головам обласної ради та адміністрації БІТІ. Від їхнього імені направили до Кабміну. Звернення пообіцяли направити після доопрацювання. Ось це кадри протесту, коли жителі села Нижня Пша згуртувались проти свавілля та безкарності правоохоронних органів. Мова йде про резонансне вбивство підлітка 14 березня 2014 року. Підозрюваного суд випустив під домашній арешт. Нету. 27 ножових ранень моєго дитина. Це здивательство, це не просто вбивство. І через 3 тижні освобождають під домашній арешт. Разве таке можна? Я одно хочу – справедливість, щоб була, щоб його засудили по справедливості, то, що він заслужив. Є гроші, є поліція, нету гроші, нету поліції, і все. Відпустив його за півмільйона доларів. Врешті чергова судова справа і підозрюваний підліток отримав вирок – тримання під вартою. Однак мирними акціями під стінами головної будівлі краю протестування не завершились. Жителі вдались до радикальних мір. Цього тижня продовження гучномовці плакати по кругу перед пішохідним переходом так боролись за своє право об'єднатись жителів ОТГ Ужгородського району. Продовжили перекриттям траси Київ-Чоп. Перекриваємо, бо не дають нам об'єднуватися сторожницю, старницями, шишовцями, тому перекриваємо. Це взагалі безпреділ. Він говорить, що він тупо не підпише документи, бо видіть, він так хоче робити. На цьому історія з перекриттям доріг цього тижня не завершилась. Жителі Міжгір'я також протестували. Виснажені постійними нелюдськими умовами проїзду, витратами на ремонт автівок та найголовніше – бездіяльністю влади як місцевої, так і обласної, жителі Міжгірського району вранці близько 8 години між селами Сойми та селищем Міжгір'я перекрили автошлях, чимало рейсів тут просто скасували. І вже кілька днів тут не курсує Ужгород, Івано-Франківськ та Львів-Тячі. Водії відмовились їхати на Закарпаття через стан доріг, які ніколи не ремонтують. Не відбувається капітального ремонту. Той ямковий ремонт, який робиться останнім часом, він взагалі робиться деякими місцями глиною, а іншими – оцелом. З приводу якості ямкового ремонту коментарі просто зайві. Люди протестували майже цілий світловий день. За цей час жоден місцевий чиновник до них так і не вийшов. Схожа ситуація з протестами і в селі Веряця. Вони нам якось відраховують 5% від реалізованої продукції, аби сільська рада мала прокормити дітей у школі.
і в садок покращити харчування. Доки вони все не рішать, ми машини не пустимо. Але це питання облавтодора, наскільки він, як власник одного з кар'єрів, може це врегулювати. Таке саме звернення, я думаю, буде і до кар'єру, який знаходиться в управлінні «Укрзалізниці». Цілими днями безупину вщент розбитою вулицею проїжджають сотні вантажних автомобілів, змушуючи її жителів дихати пилюкою. І як би дивно не звучало, ця дорога, на якій, як бачите, нема жодного метру асфальтового покриття, веде до кар'єру ДП «Закарпатський облавтодор». Вулицю Карпатської Січі, яка знаходиться у Варяці Виноградівського району, її жителі перекривають далеко не вперше. Щоразу намагаються привернути увагу на одну і ту ж саму проблему. Однак руки йдуть, вантажівки їздять, нічого не змінюється. Ну а завершили тиждень протестів жителі з усіх куточків області, знову ж таки, під стінами обласної адміністрації. Достало вже це все, доріг немає. Якщо дорогу роблять, то якість зовсім ніяка, відповідальність ніхто не несе. Кожен рік ремонтують одні й ті самі дороги. А є такі дороги, що навіть вже десятиліттями не ремонтуються. Щоб вже 3 роки пройшло, могли вже зробити обіцяне, а не чекати виборів. Прибув, аби прояснити ситуацію, і керманич служби закарпатських автодоріг. Дали нам на Чорнобильні, добрий Мукачево. Чого цю дорогу вони дали ремонтувати, що от всі транспорт, який йде на Ужгород, на Долину Хустки. Не виділили взагалі. Пропозицій до «Укравтодору» з області було подано на 4 мільярди гривень, а отримали краплю в морі. Вроді би є гроші, все вже ми могли давно робити. Тепер Львівська залізна дорога не постачає сюди матеріалу, бо у них нема тягового состава, немає цих локомотивів. І все. І тепер вони так будуть робити, як у минулому році, щоб ні одна область, навіть ці 420 мільйонів, які є вже на цей рік, буде їх важко використати. Цього року Закарпаття опинилося в аутсайдерах у виділенні субвенцій на ремонт доріг, незважаючи на те, що область межує з 4 країнами ЄС. Саме через Закарпаття добираються до Києва всі авто з-за кордону. А на відновлення автошляхів краю з держбюджету виділили трохи більше 218 мільйонів. Всі гроші з державного фонду, дорожнього фонду, які йдуть на обласні дороги і нижче, розподіляється пропорційно до протяжності кілометрів в кожній області. Тут дискримінації немає жодного, скільки кілометрів, скільки грошей пропорційно витримали. Я би хотів навпаки сказати, що Закарпаття в вигідній ситуації щодо митного експерименту. У мене є можливість проаналізувати надходження від митних коштів, і у вас насправді плюс. По багатьох інших областях критична ситуація. Наведені приклади – це тільки частина протестних акцій, які відбулись останніми днями в області. Жителі краю, які не мають стосунку до подібних акцій, кажуть, люди протестують, очевидно, не від хорошого життя. Добрий день всім. Я б не знаю, що ми погано живемо, але то, що може би влада, щоб трошечки посприяла, допомагала людям. Люди, я вважаю, що мають говорити, мають владу прикликати до нас, щоб вони нас слухали. Якщо в питанні доріг та благоустрою, то тут у громадян чимало питань до чиновників різного рівня і місцевих, в тому числі, то блокування об'єднання громад та затвердження перспективного плану в Закарпатській області розпочалося ще тоді, коли головою обласної адміністрації був Василь Губаль, а головою обласної ради Володимир Чубірко. Подейкуючи, все відбувалось за особистої вказівки Віктора Балоги, який заблокував і категорично заборонив тодішньому голові обласної адміністрації Василю Губалю подавати до обласної ради проект щодо об'єднання громад. Цей шлях триває чомусь і досі. Хоча окремим громадам і вдається об'єднуватися, перспективного плану з незрозумілих причин досі немає. Шкода, що закарпатці не слідкують за цими процесами і сподіваються знайти шляхи вирішення проблеми в тих людях, які розпочали процес блокування, децентралізації та об'єднання громад в області. Зокрема, мова і про пана Балогу. І до інших подій народні депутати України Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко направили до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана запит щодо укладення угоди між урядом Румунії та Кабінетом міністрів України про відкриття прикордонного пункту пропуску Біла Церква Сігету Мармацієй. Відкриття пункту пропуску Церква Сігету Мармацієй суттєво розвантажить діючі на Закарпатті КПП Дяково Халмеу та Солотвино Сігету Мармацієй, спростить перетин кордону в обох напрямках, дасть можливість об'єднати туристичні маршрути карпатського регіону та сприятиме подальшому зміцненню торгівельно-економічних, культурних та туристичних зв'язків України та Румунії. Народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко висловили прохання забезпечити розробку техніко-економічного обґрунтування для ухвалення остаточного рішення про відкриття пункту пропуску Біла Церква Сігету Мармацієй. Також фінансування робіть з берегу укріплення річки Тиса під час будівництва мосту на території України та підведення автомобільної дороги до пункту пропуску довжиною 1,5 кілометра. Окрім того, депутати звернули увагу і на необхідність забезпечення погодження проекту угоди у формі обміну нотами між урядом Румунії та Кабінетом міністрів України про відкриття нового пункту пропуску для міжнародного сполучення через державний кордон Біла Церква Сігету Мармацієй.
Прокуратура Закарпаття домоглася у суді скасування незаконного рішення державного реєстратора, яким з власності з територіальної громади села Павшино вилучено земельну ділянку площею 227 гектарів вартістю 186 мільйонів гривень. Варто зазначити, що Павшинською сільською радою рішень щодо скасування права постійного користування земельною ділянкою ММКП «Мукачівський аеропорт Мукачево» та надання погодження для оформлення права власності на вказану земельну ділянку за Мукачівською міською радою не приймалось. Прокуратура в суді довела, що державний реєстратор, нехтуючи вимогами чинного законодавства, оминаючи встановлену законодавством процедуру, зареєстрував право власності на земельну ділянку за Мукачівською міською радою. Наразі здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні зловживання владою чи службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Прокуратурою в судовому засіданні доведено, що державний реєстратор, нехтуючи вимоги чинного законодавства, зареєструвала право власності на земельну ділянку площею 227 гектар вартістю 186 мільйонів гривень за Мукачівською міською радою. Прокуратурою області, слідчим відділом прокуратури області, за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це зловживання владою або службовим становищем. В даному кримінальному провадженні наразі триває досудове розслідування. Ну і далі про питання культури та її об'єктів, на які платники податків Мукачева тратять мільйони, чи отримали жителі міста обіцяне, з'ясовували мої колеги. Атмосферне, привабливе, затишне – так відгукуються про Мукачево туристи. Місту і дійсно є чим похизуватись. Замок Паланок, колоритна ратуша, драматичний театр на центральній площі. Є на що подивитись та, здавалося б, є куди піти. Однак, на думку мукачевців, назвати місто культурною столицею Закарпаття не можна аж ніяк. Хоч і потенціал є. У нас досить потужний потенціал культурний. Тобто у нас є театр, у нас є кінотеатр, у нас є музей, у нас є дві музикальні школи, у нас є, допустимо, художня школа. На думку містян, в якийсь момент розвиток міста в культурному напрямку зупинився. Наводять приклади – будинок культури, який ніяк не доведуть до ладу. В містян також є багато нарікань з цього приводу. Будинок культури, ну, він став якимось не дуже зрозумілим довгостроєм, який фактично витягує огромні гроші з міста, хоча говорили, що там є достатньо грошей. Чим далі він продовжує, тим більше коштів він забирає із бюджету міста. І зараз ми чуємо, 40 мільйонів знову потрібно, і це, скоріше всього, не остання сума. Будинок культури, звичайно, да, було б добре, якби був для проведення заходів, звичайно. Це має бути в міста, тому що це все одно якісь такі споруди, мають проводитися якісь заходи, тому що воно, по-перше, якось більш згуртовує людей, да? І все одно має якось підвищуватися культурний рівень людей, якось дозвілля організовуватися. Звичайно, якщо це буде, було б добре, ми б ходили. Правильно, немає. Для молоді зараз потрібно, щоб скоріше, як можна, от, здається, біля цього нашого на вулиці Кірова, цей прекрасний, що раніше був дом офіцерів. Якщо закінчилося, що немає тут ніякого закладу розважального, то потрібно, щоб там перенісся повністю ці культурні заклади, щоб молодь мала куди приходити, щоб молодь могла займатися танцями, балетними групами, якісь. Треба, щоб щось молодь мала для себе. Треба, щоб ремонтували скоріше, тому що треба думати про молодь, а не просто так. Завершився тендер на проведення реконструкції будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недицеї, 33, під Палац культури і мистецтва в місті Мукачево. Коригування. Очікувана вартість – 44 мільйони 169 861 гривня. Про це ми розповідали у попередніх випусках новин. Відбувся тендер. Закупівля, де переможець по ціні ще не визначений, але простежується переможець мале підприємство «Торнадо». Наступний після нього учасник ПП «Укрпромбуд». Початкова вартість була 44 мільйони 169 тисяч. Що цікаво, що якщо простежити в цілому, як відбувалася процедура торгів, було ще інший учасник – «Товсяєво Груп». То вбачаємо, що «Товсяєво Груп» формально одразу заявив ціну, яка більша всіх інших конкурентів. Тобто він фактично не конкурував. Конкурували два учасники – це мале підприємство «Торнадо» та ПП «Укрпромбуд».
Ну, конкурували теж спірне питання, тому що в результаті трьох раундів торгів їхня початкова ціна зменшилась тільки на 250 тисяч гривень. Якщо врахувати, що ціна закупівлі понад 44 мільйони, то зниження ціни на 250 тисяч виглядає до... Згідно протоколу розкриття очікувало рішення мале приватне підприємство «Торнадо». Пропозиція – 43 мільйони 126 тисяч гривень. Мале приватне підприємство «Торнадо» пов'язують з керівником РБУ Мукачева Михайлом Желізняком. Він, згідно даних моніторингової компанії «Юконтрол», вповноважена особа та підписант підприємства. Основний вид діяльності підприємства – будівництво житлових та нежитлових приміщень. Розмір внеску статутного фонду – 0 гривень 0 копійок. Місце знаходження підприємства – Мукачево, вулиця Генерала Петрова. МПП «Торнадо» фігурує в одному з кримінальних проваджень, яке було розпочато і здійснюється зараз процесуальне керівництво прокуратури Закарпатської області. Це стосується, зокрема, розкрадання бюджетних коштів при усуненні наслідків надзвичайних подій в Солотвині, коли було примусове відселення 2011-2013 роки. Зокрема, по цьому кримінальному провадженню фірма МПП «Торнадо» фігурує як субпідрядник, організація, яка вкрала 12 мільйонів гривень одному з чиновників Закарпатської облдержадміністрації в ті часи. Підряднику і його субпідрядникам жодних підозр і звинувачень у розкраданні коштів не пред'явлено. Тобто, по суті, винуватця зробили стрілочниками. Платникам податків Мукачева реконструкція обійдеться у майже 60 мільйонів. І вже 23 квітня стало відомо, що згідно протоколу розкриття пропозиція МПП «Торнадо» відхилена, попри те, що протягом трьох тижнів саме це підприємство очікувало рішення і розглядалося як потенційний переможець. Цілком ймовірно, що після того, як журналісти М-студіо розповіли про те, що можливий переможець МПП «Торнадо» – підприємство близьке до влади міста та має сумнівну репутацію, за словами представників НУБУ, переможця довелося змінювати. Наразі ним визначили ПП «Укрпромбуд-Б». Згідно даних Міністерства юстиції, це підприємство знаходиться у Чернігівській області, місто Прилуки. Серед засновників його є і житель Закарпаття на прізвище Савко, який, згідно офіційної інформації, проживає в Іршавському районі. Не діє зараз в Мукачеві і будинок національних спільнот. Його закрили ніби на ремонт. Однак вже другий рік ніяких робіт там не проводять, хоч гроші і збирали вже неодноразово виділити на міських сесіях. Закарпаття дуже хороші люди. І дуже багато тут людей різних національностей. Ніколи і раніше не було розлічення між нами, русський або румин, або хто. Ми навіть не спрашували національність ніколи ні у кого. І фамілію не спрашували. Це просто були люди, ми спілкувалися, ми дуже любили друг друга. А у нас в нашому будинку раніше були всякі концерти різних національностей. Пісні, концерти, я все время ходила. Далі нагадаємо, дом подкарпатських русинов, така табличка досі висить на будинку, який офіційно ось вже як два роки має назву «Будинок національних спільнот». Створили його ще у лютому 2016-го, тоді міська влада та представники національних меншин підписали суспільний договір. Згідно документу, сторони зобов'язались створити необхідні умови для того, щоб національні спільноти міста мали можливість зберігати та розвивати свою культуру, зберігати основні елементи самобутності, зокрема мову, традиції та культурну спадщину. Дане приміщення буде знаходитися в комунальній власності, не буде відчужуватися, і це буде стане дійсно справжнім центром національних спільнот, а також громадських організацій в місті. Тобто єдине нормальне приміщення з нормальним відремонтованим залом. Як тільки прийметься назад на баланс відділу культури, то виготовиться проєктно-кошторисна документація. Протягом найближчого часу, я думаю, навіть до кінця року зробиться ремонтні роботи. Це буде дійсно ще одним центром місця для розвитку культури. Втім, як бачимо, свої зібрання тут наразі не проводять ні товариство русинів, ні будь-яке інше. А ремонт, який обіцяли виконати ще до кінця 2016-го, не зробили і на початок 2018-го. За словами голови товариства подкарпатських русинів, згідно рішення виконкому ще від 25 березня 1998 року, цей будинок їхній організації передали в довгострокову оренду. Однак у 2016-му це рішення міська влада скасувала, натомість створила будинок нацменшин. Коли передали нам цей дом, так, для общества подкарпатських, безстроково, безкоштовно, для общества подкарпатських русинів, для статутної діяльності. Ось це є наш безстроково, безкоштовно, повне владування, постановою на баланс,
безстроково. Ви знаєте, що безстроковий документ ця не анулює. За словами представників товариства, тоді цей будинок закрили та опечатали, навіть не поставивши їх до відома. Ми прийшли на собрання, двері були закриті, опечатані. Люди прийшли на збори, ми не могли зайти провести збори. Сказали, що закрили на ремонт. Нам ніхто нічого не сказав. Ось будуть ремонтувати. Кошти на ремонтні роботи були передбачені, однак згодом їх перенаправили на інші цілі. У 2017 році були передбачені кошти на реконструкцію даного будинку, але протягом року ці кошти були перерозподілені на інші об'єкти, і в результаті під кінець року будинок лишився без фінансування. Ситуація на даний момент така, що на бюджеті на 2018 рік закладено 6,5 мільйонів гривень на реконструкцію даної будівлі. Чи буде вона проведена в цьому році, це тільки подивимося з часом, тому що, кажу, минулого року також були передбачені кошти, але роботи не робилися. 7 мільйонів, майже 605 гривень. У таку суму оцінили будівлю колишнього будинку Русинів. Про це стало відомо на сесії міської ради 26 квітня. Всі документи майбутнього будинку національних спільнот готові до участі у тендері. Обіцяють, що буде ремонт за 6 мільйонів 705 тисяч гривень. Але для чого здійснювалася експертна оцінка, яка зазвичай робиться, коли об'єкт готують до продажу, наразі офіційно невідомо. Багато обговорень свого часу викликала і передача Закарпатського драмтеатру у комунальну власність Мукачева. На думку містян, через таке рішення заклад втратив свій статус. У нас є театр, ну, в принципі, цілком непоганий, хоча з моєї точки зору, я вважаю, що була допущена стратегічна помилка, коли його просто взяли і зробили муніципальним, тому що театр фактично втратив дуже багато. Він втратив статус обласного театру. У них були хороші шанси стати академічним театром. В результаті він починає, наш театр починає все з нуля. Треба, обов'язково. Нема куди піти. Ще один з прикладів – нині недіючий амфітеатр в парку Перемоги. А раніше тут чи не щотижня були аншлаги. В нашому місті відчувається дефіцит нормальних концертних майданчиків. Да? І це є однозначно причиною того, що у нас практично немає нормальної концертної гастрольної діяльності якихось художніх колективів. Був у нас літній амфітеатр, на якому проводились фестивалі і так далі. Ну, зараз він у занедбаному стані. З якої причини, я не розумію. Мукачівці переконані, що було б добре відновити цей об'єкт. Однак, що зараз буде на місці зруйнованого амфітеатру, нікому не відомо. Я була з дітьми своїми, може, років 30 тому з діточками. Був дуже хороший поле спектаклі, а в молодості я ходила постійно. Та найвідновлюють, може, буде краще, то всі в інтернетах сидять, знаєте, і все-таки розвиток, культура має бути. Треба розвивати дітей. Раніше чомусь було, діти ходили на всякі секції, а зараз діти не зайняті. Якщо є якісь секції, то дуже дорого, знаєте. Я пам'ятаю, коли був амфітеатр. Напевно, варто би відновити. Для молоді, для старшого покоління. Амфітеатр – то завжди добре. Так само, як і театр, як кінотеатр. Культура, мистецтво – вони вічні. Амфітеатр щось там і ще залишилося, як говорять, основи, фундамент того знаменитого амфітеатру, де проводилися концертні мистецькі мероприємства і так далі, тому подібне. Це тільки бажання місцевої влади, тому що кошти, на мою думку, там великих не треба. Зважаючи на ситуацію, що склалася із уже колишнім амфітеатром, голова Мукачівської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець звернувся до Мукачівського міського голови із інформаційним запитом, у якому вимагає пояснити, у чиїй власності наразі знаходиться земельна ділянка по вулиці Садовій поблизу парку Перемога на місці колишнього міського амфітеатру, надати належним чином завірені копії всіх відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу ділянки у приватну власність. Міська організація Радикальної партії звернулася з запитом до міського голови щодо роз'яснення, в якому стані знаходиться будівництво міського амфітеатра. Адже головною умовою придбання цього об'єкта або відчуження було збереження цільового призначення. Сподіваємося, що міський голова, поважаючи громаду міста, який був обраний громадою міста, втрутиться ситуацію з міським амфітеатром, який безперечно потрібен для громадян.
Журналістам М-студіо з власних джерел стало відомо, що власник, який придбав земельну ділянку по вулиці Садовій, де знаходився міський амфітеатр, зобов'язувався відновити його, а зараз найцікавіше – витяг з офіційних документів. Земельна ділянка колишнього амфітеатру. Адреса земельної ділянки – вулиця Садова, 30. Площа земельної ділянки – більше 0,6 гектари. Власник земельної ділянки – товариство з обмеженою відповідальністю Мукачівський інститут меблів. Засновники – Балога Павло Вікторович та Балога Едіта Володимирівна. По 50% статутного капіталу у кожного. Балога Едіта Володимирівна – керівник ТОВ МІМ з 30 жовтня 2015 року. Нагадаємо, мова про дружину та рідного брата Мукачівського міського голови. Бажано, щоб все це було дійсно, щоб було куди і дітей зводити, самим вийти, окрім кафе. Відновлення та відкриття культурних осередків не лише б урізноманітнило культурне життя містян. Розвиток цієї сфери, без сумніву, може дати поштовх і для розвитку туристичної галузі, вважають мукачівці, та навіть стати туристичним брендом міста. Ну, якщо це все от так і далі буде продовжувати, то ми залишимося на тому же рівні, на якому є. У нас не буде ні гастролі, ні нічого. А нема стратегії, значить ми живемо сьогоднішнім днем. Я щиро надіюся і сподіваюся, що це буде, що прийде той час, коли Мукачево буде на такому рівні, як воно заслуговує бути. Про розвиток та стан культурних об'єктів у Мукачеві заяву зробив і голова Мукачевської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, Володимир Шубець. Далі пряма мова. Молода команда міського голови Мукачева ще до початку офіційного перебування на посаді вже під час виборчої кампанії розповідала про те, що дбатиме про розвиток культури. Адже Мукачево повинно мати статус міста номер один, в тому числі і в цій сфері. Натомість, що за 2,5 роки отримали мукачівці? Чи можуть вони пишатися тим, що місто стало осередком культури в області? Навряд чи. За цей час Мукачево втратило обласний театр, адже рішенням підконтрольних меру депутатів із нього зробили комунальне підприємство. Так і не запрацював Палац культури. Ніяк не може завершитися тендер на 44 мільйони, за яким мають продовжити ремонт будівлі. А також хотілося б віддати його у руки своїх. Однак прозорість, якої вимагає закон, не дає відкрито цього зробити. Загалом Палац культури мукачівським платникам податків обходиться вже в 60 мільйонів гривень. Так званий будинок Росинів наразі будинок національних спільнот руйнується. Історична споруда в центрі міста занепадає. Тільки протести батьків зупинили закриття та злиття шкіл мистецтв Мукачеві. Необхідність зробити це чиновники пояснювали оптимізацією коштів. Погодьтеся, це виглядає дивно, адже навряд чи велику економію для міста принесло б скорочення кількох посад викладачів. Натомість звільнилося б велике приміщення в центрі міста, яке в перспективі можна приватизувати для наближених. Справжні мітинги влітку 2017 року викликала інформація про закриття басейну ДЮ США. Мукачівців позбавили і цієї можливості бюджетного відпочинку. Міський стадіон наразі вкрай занедбаному стані. Про відкриття дитячих майданчиків ніхто давно не чув. Натомість чи не головним заходом у сфері культури стало відкриття численних фестивалів у парку Перемоги, які мукачівці встигли прозвати алкофастами. Очевидно, ці заходи більше до смаку міським чиновникам, адже тут можна ще й добре заробити. Жителі міста добре пам'ятають, як поблизу парку Перемоги діяв міський амфітеатр. Виявилося, що людям близьким до міського голови вдалося його приватизувати. Землю продали, але були особливі умови. Власник брав на себе зобов'язання відновити амфітеатр. Там вже кілька років ведеться будівництво. Але чи матимуть від цього користь мукачівці? Чи допоможе це їхньому культурному розвитку? Навряд чи. Зважаючи на ситуацію, що склалася із уже колишнім амфітеатром, я, як голова Мукачівської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, звернувся до міського голови із інформаційним запитом, у якому вимагаю пояснити, у чиїй власності наразі знаходиться земельна ділянка по вулиці Садовій, поблизу біля парку Перемога, на місці колишнього міського амфітеатру. Надати належним чином завірені копії всіх відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу ділянки у приватну власність. Надати належним чином завірені копії всіх відповідних рішень, якими надано дозвіл на будівництво на земельній ділянці по вулиці Садовій біля парку Перемога, де знаходився вже колишній міський амфітеатр. Мукачівці повинні знати, хто і що будує на території, яка нещодавно була одним з культурних осередків міста. Міста, яке, на жаль, свою культуру втрачає. У молодої прагматичної команди інші цінності, а сподівання були. Ну, а Мукачеві депутати міської ради зібрались на чергову сесію, аби розглянути 17 питань порядку денного. Дискусія розгорнулася навколо додатково внесеного питання щодо скасування рішення виконкому про затвердження нового, майже вдвічі збільшеного тарифу на воду. Понад 19 гривень за кубометр, який набуває чинності з 1 травня цього року.
Тариф був розрахований з реалій на сьогоднішній день. Тобто мінімальна заробітна плата 3723 гривні, вартість паливо-мастильних матеріалів, вартість кору. Це є фактично собівартість плюс 5% рентабельності нашого підприємства. Витрати водоканалу на підняття і подачу, продаж води і прийняття стоків склало 5 мільйонів 670 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, зібралося 2,5 мільйона. Даний тариф дійсно відповідає і немає сучасного реального економічного готування. Наведу так, наприклад, два приклади для прикладу. Наприклад, у тарифі бензин А92 зазначений за ціною 32 гривень. Завищена ціна на хлор 54, хоча розрізна ціна – це до біля 50 гривень. Одна причина – це великі втрати води і мала енергоефективність. 14 за, 1 проти, 16 не голосували, двоє утрималися. Пропозиція скасувати рішення виконкому про збільшення тарифу на воду не отримала підтримки більшості депутатів. Тож не підтримали рішення депутати від КМКС та Єдиного центру. Тобто скасовувати високий тариф відмовились від Єдиного центру Андрій Балога, Євгенія Деркач, Юрій Дем'ян, Роман Євстратів, Іван Чороберт, Василь Ілов, Іван Йонаш, Людмила Ковач, Михайло Лабуш, Іван Ленділ, Іван Маняк, Микола Морека, Ольга Паламарчук, від КМКС, Теодор Голуб, Христина Лупатюк, Рудольф Шінк. Тож мукачівці вже з 1 травня платитимуть за воду за новими тарифами. Як і керівництво нашого міста, так і депутати не прислухалися до цих рекомендацій цієї депутатської комісії. В основному це та більшість, яка складає сьогодні міська рада, це більшість ЄЦУ, партії ЄЦУ. Ми сьогодні бачимо, що політична складова сьогодні більша, як турбота за наших мешканців. Далі депутати після затвердження та внесення змін у кілька програм соціально-економічного розвитку міста перейшли до реорганізації ММКП «Громадський транспорт Мукачева». Покращення роботи наших транспортного забезпечення міста Мукачева було підготовлено це рішення, воно пройшло обговорення на профільній комісії. Рішення ухвалили більшістю голосів. Причому жодних питань про її доцільність фінансово-організаційно у депутатів чомусь не виникло. Кошти, які надходять до бюджету, це кошти наших містян, це кошти тих людей, які працюють в місті Мукачево, які працюють на наших підприємствах, організаціях, які працюють підприємцями, і це кошти нашого міста. І ми повинні за ці кошти переживати. Чому підприємство було створено в кінці 2016 року? Було передбачено програмою щодо цього підприємства коштів біля 90 мільйонів. У квітні місяці 2017 року був виграний тендер щодо декількох маршрутів по перевезенню. Було закуплено транспорт, який мешканців викликав великий резонанс щодо їх завищеної вартості. Якщо вже підприємство створене і на неї передбачено немалі кошти, воно повинно діяти ефективно і показувати свою фінансову ефективність. На жаль, цього нема. Наші депутати або не хочуть, або просто під чиїсь хороший акомпанемент працюють на одну особу. Несанкціоноване проникнення до Ужгородського міськрайонного суду виявили внутрішні камери спостереження. Інцидент трапився в ніч з 23 на 24 квітня. Двоє зловмисників зайшли через задній вхід та перебували в будівлі більше 3 годин. Як наслідок, у робочому кабінеті голови суду працівниками СБУ було виявлено технічний пристрій негласного щитування інформації. Так звана прослушка була вмонтована у підлогу та приєднана до мережі живлення. Було переглянуто відео і встановлено цей факт. Голова суду звернувся з відповідною заявою до Служби безпеки України. І, власне, вже працівники Служби безпеки України виявили в приміщенні в його робочому кабінеті відповідний пристрій для негласної щитування інформації, тобто прослушку. На камерах відеоспостереження зафіксовано, як зловмисники потрапляють до суду з чорного входу, тобто не з фронтального, а з чорного. А, власне, пропуск у нас здійснюється і сидять, власне, охорони. Найближчі 10 років пенсійний вік для українців не підвищуватимуть. Про це йдеться у повідомленні Міністерства соціальної політики України. На думку очільника відомства Андрія Реви, проведена пенсійна реформа дозволила відтермінувати необхідність підвищення пенсійного віку принаймні ще на 10 років. За прогнозами демографів, через 10 років нам знову доведеться повертатися до цього питання, уточнює міністр.
Міжнародний валютний фонд наполягав на підвищенні пенсійного віку для українців, натомість урядом було запропоновано диференційовану систему виходу на пенсію в залежності від страхового стажу. Кочове життя в шатрі, пісні під гітару, біля вогнища, пристрасть та легка вдача – такий романтичний образ ромів із літератури залишився в далекому минулому. Натомість відсутність освіти, роботи, житла та навіть громадянства – такі реалії 21-го століття ромської спільноти, що народилася і живе у сучасній державі, яка прагне до Європейського Союзу. Проблеми з документуванням ромського населення на Закарпатті днями з'ясовували і представники міграційної служби, юстиції, уповноваженого з прав людини, які відвідали місця компактного проживання ромів у місті Мукачеві та селі Баркасово Мукачівського району. За неофіційними даними, в Закарпатській області живе більше 50 тисяч ромів. У найбільшому таборі, Мукачівському, близько 10 тисяч. Попри таку чисельність та значний час проживання на одному місці, однією з найбільших проблем ромських громад є відсутність документів, свідоцтва про народження та паспорта. А це означає, що в країні, де вони народилися і все життя проживають, їх статус – біженці. Ми зібралися спільно, Міністерство юстиції України, Державна міграційна служба, Управління Верховного комісаріату з питань захисту прав біженців, представник Верховної Ради щодо захисту прав людей і дітей. І ми спільно відпрацьовуємо цей регіон для того всього, щоб виявити осіб без громадянства і осіб під ризиком без громадянства, дітей без свідоцтв про народження, для того всього, щоб допомогти спільними зусиллями отримати паспорти і свідоцтва. Питання можна вирішити. В першу чергу це потрібна воля людини, яка хоче отримати цей паспорт. Інколи може це затягнути деякий час, бо виникають деякі питання, там встановлення особи, отримання деяких документів, але я думаю, що питання вирішується позитивно. Найпоширенішою причиною відсутності громадянства у ромів, за словами фахівців, є народження поза межами пологового будинку. Оскільки батьки не реєструють появу дитини на світ, нема жодного документу, який би ідентифікував її особу. Це, в свою чергу, заводить таких людей у замкнуте коло. По досягненні 16 років вони не можуть отримати свідоцтво про народження, тому що немає паспорта. А паспорт отримати неможливо, бо відсутнє свідоцтво про народження. Коли людина не документована, вона не користується всім спектром громадянських прав, які належать їй по закону. І, власне кажучи, документування – це той перший крок, який дозволяє розімкнути коло, замкнути коло, в якому знаходяться роми. Тобто відсутність документів, відсутність навчання, відсутність професії, відсутність роботи. І, власне кажучи, в третьому, в четвертому поколінні ці проблеми, які передаються від одних людей до інших, тільки погіршують ситуацію. Тому це є в полі зору уповноваженого з прав людини, і ми є активними в цьому питанні, і намагаємось співпрацювати з усіма державними органами для того, щоб покращити ситуацію. Ми зовсім недавно, з червня прошлого року, розпочали програму юридичної допомоги особам без громадянства, або тих людей, які попадають в категорію ризику бути без громадянства. І велике було моє здивування, коли ми знайшли таких перших людей. Це була молода бабушка з 80-го року народження, з Бергівського району, яка ніколи в житті не мала ні свідоцтва про народження, ні паспорт. У неї є дві доньки, які ніколи в житті не мали ні свідоцтва про народження, ні паспорт, і вже у неї народились троє внуків. І на сьогоднішній день за допомогою цієї програми підключилися наш юрист, адвокат, який працює на півставки в рамках цієї програми. І я вірю, що на слідуючий тиждень отримують уже діти свідоцтво про народження і зможуть отримувати допомогу. Ще однією поширеною причиною відсутності документів у ромів, що в свою чергу веде до ізольованості таких людей від суспільства, юристи називають неграмотність. Ми знаємо, що в школу відвідують досить невелика кількість діточок. Різні причини. Мама, папа не знали писати, можливо, і мені не потрібно. Якщо вони прожили все життя так, я теж зможу прожити все життя так. Ми бачимо в тих селах Закарпатської області, де є окрема ромська школа, ці школи можуть бути при церкві або окремо побудована школа. Діти ходять, навчаються і знають читати, писати. От таку школу ми вчора бачили в Баркасові. Сьогодні ми поїдемо в Жнятино Мукачівського району. Діти ходять і
хочуть знати, читати, писати на українській мові. Дуже важливо, що не тільки по-угорськи, але на мові державі теж роми мають знати читати, писати і говорити. І тоді, можливо, ця соціальна проблема хоч частково буде якось вирішена. Старший радник з правових питань управління Верховного комісара ООН з питань біженців, який також прибув на Закарпаття задля вирішення проблем з ідентифікацією людей без громадянства, каже, рівень життя закарпатських ромів навіть не зрівняється з умовами проживання біженців у Африці. Чоловік дивується, що побачив таку картину в державі, яка прагне до ЄС. Да, я понимаю, что тоже, наверное, для государства это не приоритет. Есть национальная стратегия для их интеграции, которая не имплементируется из-за того, что бюджет нету, не рассматривается вот эти вопросы. Никто это не принимает серьезно. И поэтому, да, очень жарко. Значит, да, есть законодательство, есть стратегия, есть план действия, но очень медленно двигается, да, и пока, да, вот здесь люди живут как животные, очень дикие, это очень жалко. Я работал в Африке с беженцами, я могу сказать, что здесь, наверное, хуже. Та надія на покращення ситуації є, переконують експерти. Вже декілька років на Закарпатті, зокрема в місті Ужгород, Мукачево та Хуст, діють центри безоплатної правової допомоги, де можна отримати відповідь на будь-яке питання юридичного характеру і куди, як виявилося, досить часто звертаються роми, каже заступник директора координаційного центру з надання правової допомоги. У них виникають багато питань, у тому числі це оформлення соціальної допомоги на дитину, надання допомоги у підготовці документів, зокрема фактів, які мають юридичне значення, тому що не у всіх є громадянство, не всі можуть встановити факт, да, який має юридичне значення, свідоцтво про народження і інші проблеми, у вирішенні яких ми допомагаємо спільно з колегами. Також фахівці підкреслюють, людей без громадянства не тільки консультують, а й допомагають отримати документи абсолютно безкоштовно. Все, що потрібно зробити – звернутися в територіальний підрозділ Державної міграційної служби. Не всі люди обізнані в своєму праві звернутися до яких організацій, до яких органів. Багато не звертаються через те, що, наприклад, були документовані, втратили документи, потрібно сплачувати штраф для людини, яка безграмотна, не вміє читати і писати, яка не працююча, живе тільки на допомогу в багатодітній родині і думає про те, як прогодувати дітей від дня до дня, то виділити навіть 360 гривень на оформлення нового документу є проблематично. І тут допомагають міжнародні організації, які беруть на себе ці витрати. Але люди не всі про це знають. В ході спільної кількаденної роботи фахівці та експерти обмінялися досвідом у вирішенні проблем документованості людей без громадянства, окреслили коло питань, які потребують більшої координації зусиль. Залишається сподіватися, що їх зустріч не залишиться на рівні обговорень і держава спрямує свої зусилля задля вирішення цього питання. Ще одне питання, від якого напряму залежить безпека держави – це здоров'я, інфекції та епідемічна ситуація. В Ужгороді навіть молодь вимагає та закликає жителів краю до щеплень та подбати про своє здоров'я таким шляхом. Звертаємось до вас і ми – дбайте про своє здоров'я та благополуччя. Вакцинація необхідна, щеплення – це не страшно. З такими лозунгами учні лінгвістичної гімназії Ужгорода закликали жителів краю не забувати про вакцинацію. Діти кажуть – здорова нація, щеплена нація. Я за щеплення, в будь-якому разі, якщо я навіть його боюся. Щеплення роблять для здоров'я, щоб, наприклад, захиститися від вірусів. І потрібно щеплення робити, приблизно два частіше, того, що якщо ми будемо робити, можуть бути якісь проблеми з здоров'ям. З плакатами та кульками зібралися на площі Театральній в Ужгороді. Пропагандистську акцію організували до Всесвітнього тижня імунізації населення. Щоб не було епідемії інфекційних хвороб, потрібно колективні зусилля, і уряди мають дбати про те, щоб належним чином проводилася імунізація, щоб виготовлювалися вакцини якісні і вкладати в розробку нових вакцин кошти. Сашко, учень 6 класу, каже, слідкує за календарним графіком щеплень, тому не боїться жодних інфекційних недуг. Це не боляче, всі кажуть доктори, що як комари кусить, воно так і є. Моя мама не проти цього, я також гадаю, що це правильно робити вакцини. В
Вчителі, у свою чергу, раду наголошують, наразі батьків, які надають перевагу щепленню, більше, ніж тих, що відмовляються від вакцинації дитини. Дітей не щеплено буквально одиниці, взагалі батьки дуже серйозно до цього ставляться. Вакцинація рятує мільйони життів і є гарантованим методом боротьби з поширенням інфекційних захворювань. За оцінками міжнародних експертів, щорічно завдяки вакцинації вдається попередити від 2 до 3 мільйонів смертей від таких захворювань, як дифтерія, кашлюк, кір, правець. Однак колективний імунітет може бути сформовано лише в результаті охоплення вакцинацією понад 95% населення. І на сьогодні в Україні ця цифра значно менша. Епідемічна ситуація із деяких інфекційних захворювань, вона наразі є відносно стабільною. І ми цьому завдячуємо тим високим відсоткам охоплення імунізацію, яке ми мали у минулих десятиліттях. В останні 10 років Україна може опинитися на межі виникнення небезпечних інфекційних захворювань, в тому числі поліоміеліту, дифтерії, тобто цих захворювань, які ми вже не реєструємо останні десятиліття. На Закарпатті зафіксовано чимало випадків ікору, і 80% захворілих не мали жодного щеплення. Серед причин не тільки відсутність вакцин, а й острахи батьків з приводу побічних дій вакцин. Однак лікарі кажуть, турбуватися немає чого. Вакцина як така, вона несе в собі антигенний компонент, і організм кожної дитини реагує по-своєму, тому можуть бути підйоми температури, може бути незначна болючість в місці введення, може бути там подразливість дитини. Але, зрозуміло, ми повинні віднестися з розумінням до цієї ситуації, тому що хвороба сама, вона завдає набагато більший урон здоров'ю. Також лікарі зазначили, стан охоплення плановими щепленнями за підсумками першого кварталу 2018 року в деяких позиціях перебільшують навіть показники за 2016 рік. Та чи забезпечена область препаратами для щеплення? Вперше за 7 років останні держава фактично забезпечена всіма поточними вакцинами, необхідними для вакцинації всіх груп населення, не тільки дітей, а й дорослих. Проте до нас в область поки що ми отримали 50% від річної потреби, практично по всім видам вакцинам. Ну і, власне, батькам варто пам'ятати, аби уникнути побічних ефектів від вакцини до щеплень потрібно підготуватися. Щеплення можна робити тільки тоді, коли дитина абсолютно здорова. Здоров'я важливий і здоровий відпочинок. Закарпаття в останні роки насправді набуває слави туристичного та курортного краю. Здається, всі умови для цього є. Однак до редакції М-студіо звернувся один з підприємців, який розповів про те, як намагаються відібрати землю на одному із курортів. Інформацію про те, що тут є ймовірні порушення, підтвердили і в прокуратурі. Виявляється, подібна ситуація на кількох туристичних базах на Міжгірщині. Каріна Риган продовжить. Власники курортів на Міжгірщині переймаються через постійне перешкоджання їхній діяльності. Мова йде про зазіхання на землі, які вже давно закріплені за комплексами відпочинку. З метою захисту своїх територій підприємці створили громадську організацію. Саме головне питання – це те, що місцева влада і органи місцевого самоврядування на місцях не створюють певні позитивні моменти для розвитку туризму, а вставляють всілякими законними і незаконними способами, методами, щоб туристичний бізнес на Міжгірщині не розвивався. Нещодавно на одному з туристичних комплексів підняли питання про незаконну приватизацію земель невідомими людьми. Через це на невеликих територіях курорту, які виконують функцію берегоукріплень, розпочали вирубку дерев, кущів та інших насаджень. В центрі екокурорту, де ви бачили, були приватизовані ділянки, які ми власноручно створили. Тобто це шляхом берегоукріплення, ми прокладали під цими ділянками наші комунікації, це і водопроводи, і електрика. Два дні після Великодня я був за кордоном на міжнародній виставці, зателефонували наші працівники і повідомили, що приїхали 20 немаленьких хлопців з керівником на хамері. Сказали, що ми показали папери, ми будемо займатися розчисткою нашої території. Показали документ права власності
на земельну ділянку, їм сказали, та зачекайте, нема господаря, зачекайте, будь ласка, так не можна. І почали зрубувати дерева та зачищати землю. Цю ситуацію нам прокоментувала речник прокуратури Закарпатської області. Прокуратурою Закарпатської області здійснюється досудове розслідування у двох кримінальних провадженнях щодо посадових осіб головного управління Держкомзему та посадовців сільської ради села Іски, які безпідставно, незаконно виділили земельну ділянку без зміни цільового призначення в селі Іски. В подальшому ці земельні ділянки були передані у приватну власність для ведення сільського господарства. Наразі в даних кримінальних провадженнях призначені експертизи, які ще наразі тривають. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені за частинами 1 та 2 статті 364, це зловживання владою або службовим становищем. Ще один гірськолижний комплекс страждає від втручання у свою діяльність. Основою для Пилипецького комплексу є траси спуску. Проте і тут є проблема з так званим захопленням землі. Нам треба побудувати, поставити снігові пушки, так як у нас зимою є проблема з снігом. Але для того, щоб побудувати снігові пушки, поставити їх, потрібно поставити трубопровод, зробити водозабір, невеличке озеро, наприклад. А також зараз ми почнемо траса спуска, поляна виката, супер, для лижників. Але на сьогоднішній день це вже приватизована земля, тільки ми тут починаємо щось копати, приходить хазяїн, що ви тут робите на моїй земельній ділянці. Ще один курорт Міжгірщини страждає від зазіхань на землю ще з 2006 року. Землі, де були колись траси спуску, віддають землі якимось підставним особам, просто бронюють землі або якісь будови, що немає можливості для викату туристам, тому що вони перешкоджають їм, травми люди отримують. Через такі втручання розвивати комплекси немає можливості, кажуть їхні власники. Інвестори бояться вкладати кошти у розбудову курорту, оскільки немає гарантії, що ці землі не приватизують невідомі. На всіх рівнях кажуть, давайте інвестори. Ми тут інвестори, вклали свої гроші, ми їх нікуди не повезли. Але ми би хотіли ці гроші вкладати спокійно і з вірою в тому, що це завтра на нас ніхто не наїде, не скажуть, що моя земля іде в друге місце, в третє. Так як у нас є інвестор-іноземець один на фірмі, він, дивлячись на цю ситуацію, не дуже має бажання вже вкладати кошти в цей бізнес. І таким самим діями відштовхують інших інвесторів. Обурені власники кажуть, що незабаром такі зазіхання можуть розпочатися не лише на землі підприємців, а й звичайних людей. Це є суттєва проблема. Проблема, з якою ми однозначно будемо боротися, вплоть до того, що йдеться, що вони можуть потім в двір залізати до людей. Тож підприємці намагаються знайти компроміс із владою, щоб уберегти свої території від зазіхань. Адже це суттєво впливає на туристичний розвиток Міжгірщини, яка наразі вже навчилася заробляти у цій сфері. Ну, а тим часом на Закарпатті проводять і заходи для розвитку бізнесу. Бізнес-платформу провели тут вперше. Продовж 2 днів обговорювали ключові моменти оптимізації бізнес-процесів. Вікторія Василинець теж дослухалася до порад, як стати успішним бізнесменом, і готова поділитися. У Хусті відбувся справжній бізнес-вікенд. Вперше на Закарпатті стартувала бізнес-платформа, участь в якій взяли з півсотні найкрутіших спікерів та представників бізнес-простору. Бізнес-івент покликаний насамперед прокачати, перезавантажити та мотивувати. Адже регіон заслуговує на розвиток у всіх сферах діяльності. Аби зрозуміти всі аспекти ринку, на якому працюєте, знати, хто ваш клієнт і як вести себе із вже сформованою цільовою аудиторією, а також як розвивати власний бізнес і мати при цьому чітку картину впровадження ідей та правильну маркетингову стратегію для позиціонування бренду, і провели першу бізнес-платформу на Закарпатті. Ідея виникла ще минулого року, коли ми починали схожий концепт робити з рестораторами. Просто зараз питання трохи ширші в цілому загальному для бізнесу, тому ми, в принципі, планували спочатку раз в рік щось проводити для рестораторів, як окремий напрямок, раз в рік щось проводити в загальному для всього бізнесу. І платформа рестораторів, і бізнес-платформа, і івенти для маркетологів – це все, по великому рахунку, кулуарні речі. Тобто такі клубні, я б навіть сказав. Дводенний проект під одним дахом зібрав спікерів міжнародного рівня, які, в принципі, і ділилися досвідом із місцевими підприємцями. Власне, перші дали реальний шанс другим – знайти для себе відповіді на ключові питання стосовно бізнесу, відтак отримати грандіозну практичну та цікаву ідейну базу. Це люди, які мають
від 5 до 15 років практики в тій темі, по суті, яку вони там викладали, да, в рамках цих двох днів. Це маркетологи, це люди, які займаються брендами, це люди, які займаються професійним підбором кадрів, це люди, які займаються якимись діджитал-проектами. Катерина Балановська, директор однієї з найпотужніших консалтингових компаній в Україні, розповіла про 7 точних кроків побудови системного бізнесу і відкрила для учасників реальні працюючі кейси, які приносять власникам гарантований приріст фінансових показників. И сегодня рассказывала уже на основе нашего опыта, на основе опыта наших клиентов, 7 точных шагов построения системного бизнеса, что нужно знать каждому владельцу для того, чтобы его компания была по-настоящему системной и с какими проблемами он будет сталкиваться, если у него в компании этого не будет. В каждой компании должны быть цели. Я говорила, что должна быть прописана и четко разработана организующая схема, структура компании. Маркетинговий стратег Аліна Середіна розкрила на майданчику 2 топові бізнес-теми. Перша – CRM-стратегія за 60 хвилин. Зокрема, які можливості вона дає і як її вибрати. Як зробити так, щоб ваш клієнт чекав, коли ви знову почнете з ним розмовляти? Як він може відчувати лояльність бренду до себе? Это история об этом. А если с технической точки зрения, это очень четкое структурное формирование информации о своих клиентах в системе, умение с ней работать. Консультант CRM та автоматизація маркетингу на платформі проінформувала про ще один маркетинговий інструмент – програму лояльності. Програма лояльності – це некий такий інструмент маркетинговий по привлечению, наверное, забору данных, да, от клиента к себе в систему. Нам надо получить информацию о нем. Спікер Поліна Федотова, старший керівник проєктів у кадровому агентстві, поділилася з учасниками івенту, як шукати зірок або як правильно підібрати співробітників. Правильно подобрать персонал, нужно понять, какие ценности вообще есть в компании, путем опроса своих сотрудников, почему они работают в компании, за что они ценят своих работодателей. Когда есть понимание ценностей, можно подобрать именно тех сотрудников, которые будут надолго в компании. Окрім спікерів, тут була присутня чимала кількість підприємців, а також локальних виробників, титульних партнерів і не тільки. Формат заходу включав лекції, дегустації та панельну дискусію. Дуже, дуже цікаво було, дуже багато таких фішок маркетингових. Я саме зараз шукаю маркетолога, хочу зробити хорошу рекламну кампанію, компанії взагалі розширити штат. І всі ті питання, які тут піднімалися, вони для мене були дуже важливі. Я для себе вже зрозумів, що потрібно дійсно людям подарки, повагу, щось таке, а не просто знижки. У мене вже 2 сторінки, напевно, записані там в записнику, такі помітки, щоб я вже хотіла змінити, причому вже завтра міняти. Нам завжди треба вчитися. Ми не можемо вчитися на своїх помилках, тому що це дуже дорого. Наступного дня було не менш цікаво. Катерина Єрмілова, консультант з контент-маркетингу консалтингової компанії, розкрила найгарячішу тему – контент-стратегія. Від ідеї до реалізації. Контент – це дійсно дуже важливо, що це лицо бренда, що це якраз іменно той момент, який допомагає людям донести свою місію, донести якісь свої позиції і настроїти хороший діалог. Засновник бутікового диджитал-агентства Вадим Гончаров розповів про напрямок, який стає більш актуальним та необхідним для успішного позиціонування бренду. Во-первых, это на личном опыте какие-то инструменты или какие-то принципы рассказывал о рекламе. В целом, основной месседж был в том, что реклама – это не зло, если это правильная реклама. И второй месседж в том, что можно вкладывать деньги только когда ты понимаешь, каким образом ты ими будешь управлять. Як продати бренд? Питання, яке сьогодні найчастіше виникає у сучасному бізнес-просторі. Свій бренд, а що ти робиш, його потрібно максимально позиціонувати, хвалити. Тобто не треба стидатися продавати бренд сьогодні в сьогоднішніх реаліях, на сьогоднішньому ринку. Якщо ти про себе не почнеш говорити, про те, що ти робиш, чим ти займаєшся, в чому твої плюси, переваги, то про це ніхто не буде говорити. Крім того, у рамках заходу відбулася панельна дискусія. Дискутувати запросили обличчя 3 різних брендів. З моєї точки зору, це людина, яка розказує всім про свою сім'ю відверто.
і запрошує до себе в гості. Мені чомусь так здається. Ну, це стосується Хорики, наприклад. Бізнес-платформа – це унікальне середовище для інтенсивного навчання та активного діалогу. Тому продовження буде, обіцяють організатори. Я дуже рада, що платформа проводиться іменно в Кусті, так як є можливість людям, живущим здесь, поучаствовать в таком мероприятии. И очень хочу поблагодарить организаторов, всю команду MyProfi, которая дает нам эту возможность. Цель самого мероприятия, чтобы люди развивались, развивали свой бизнес и достигали высот. Я думаю, что мы заклали еще один камінчик до величезного фундаменту якогось такого середовища, де підприємцям буде все-таки добре, і вони зможуть обмінюватися ідеями, думками. На сам кінець усіх учасників, спікерів та партнерів організатори нагородили спеціальними відзнаками. 1 травня Мукачівський прикордонний загін відзначатиме 74-ту річницю з дня свого заснування. Історія загону бере початок ще з 1944 року. За цей час змінилась країна, проте її кордони незмінно охороняють прикордонники. Протидіяти загрозам та викликам національної безпеці України допомагають сучасна техніка, прилади радіостанції та обладнання. Про історію та захист Ірина Ковальчук. Мукачівському прикордонному загону 74. Історія заснування стартує з 1 травня 1944 року. Після розпаду Радянського Союзу у 91-му, коли прикордонні війська перейшли у підпорядкування України, до складу Мукачівського загону входило 32 прикордонні застави, які забезпечували охорону кордонів протяжністю 467 кілометрів з чотирма державами – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. На охорону державного кордону і ми, згідно наказу, здійснюємо. З 2003 року, після реформування прикордонних військ у Державну прикордонну службу, почав діяти Чопський прикордонний загін, до складу якого увійшли прикордонні комендатури Великий Березний та Ужгород, та Мукачівський прикордонний загін, до якого увійшли відділення прикордонного контролю Косино, Лужанка, Вилок, Дяково, Тересва і Ділове. Понад 316 кілометрів – така протяжність кордону, яку охороняє зараз Мукачівський прикордонний загін. 120 кілометрів – річкова ділянка кордону з цими країнами, а гірська – понад 75. Європейська практика ось такого спільного патрулювання кордонів, під час яких здійснюється, звичайно, обмін досвідом, тобто, і, можливо, деякі моменти, які застосовуються нашими європейськими колегами, будуть впроваджені і в охорону кордону нашою службою, і те ж саме, можливо, щось корисне наші європейські партнери візьмуть для себе. Всі, хто коли-небудь проходив службу на кордоні, назавжди залишають частинку своєї душі на цих останніх метрах рідної землі. Кожен з військовослужбовців загону під час перебування на своїх посадах робили і продовжують робити свій внесок у розбудову державного кордону. Ті знання, які вони вже встигли дістати в академії під час навчання. Резерви Держприкордонслужби, а саме курсанти Національної академії, які, знову ж таки, залежно від того, де обстановка більш напружена, залучається для підсилення щільності охорони ділянки. Мукачівський прикордонний загін сьогодні – це сучасний орган охорони державного кордону, який постійно протидіє загрозам та викликам національної безпеці країни. Ми діємо на випередження, а саме, значить, посилюємо ті чи інші ділянки державного кордону, де правопорушники здійснюють контрабандну діяльність. Постійно здійснюється посилення ділянки прикордонного загону за рахунок резервів Державної прикордонної служби. За допомогою сучасної автомобільної техніки, тепловізійних приладів, радіостанцій, приладів радіаційного контролю, інженерної техніки та обладнання, детекторів хімічних та радіоактивних речовин, металошукачів та засобів для оглядової роботи у пунктах пропуску. Дистанція наша по ТТХ в межах 14 кілометрів, але ми провіряли, досягаємо і більше – 17 кілометрів до 20. Екіпаж – 3 чоловіка, водій
оператор і старший прикордонного наряду. Можемо автономно працювати, найбільше працювали автономно, це 3 доби. У своїй повсякденній діяльності прикордонники найактивніше використовують прилади для перевірки паспортних документів та огляду транспортних засобів, а також оптичні прилади та прилади нічного бачення. Завдяки ефективній технічній складовій співробітники Мукачівського прикордонного загону своєчасно виявляють та оперативно реагують на будь-які прояви протиправної діяльності на кордоні. Зазвичай правопорушники використовують, особливо це в нічний час доби, значить, свої також хитрощі, значить, це, скажімо так, створюють обстановку, значить, на напрямку, який не буде використовуватись для переміщення безпосередньо там чинних виробів чи нелегальних мігрантів, для того, щоб якимось чином відволікти, значить, склад прикордонного наряду і з можливим використанням, значить, інших напрямків. Значить, потрібно зазначити, що, значить, правопорушники так само, значить, досить добре готуються до вчинення своїх протиправних дій, значить, вони використовують як і технічні засоби, зокрема транспортні засоби, також активне використання для тепловізійних комплексів. В усі часи існування нашої держави прикордонники не раз доводили свою відданість військовій присязі та обов'язку. Прикордонники завжди першими стримували ворога. Саме вони прийняли на себе перший удар російського агресора. Кожен третій військовослужбовець загону взяв участь у стримуванні ворожої навали на сході нашої держави. З болем у серці прикордонники згадують колег, які поклали своє життя за мирне майбутнє України. Майор Коханий Артем Миколаєвич, солдати КІС Роберт Петрович та Штольцель Вільгельм Володимирович. Їх імена назавжди вписані золотими літерами в історію загону. А за кілька кілометрів від кордону у словацькому місті Кошице стартували Дні України у Словаччині. За цей час нашу країну презентували понад 500 представників різних сфер діяльності. Розпочали з Дні України з представлення міста-побратима Кошице, міста Ужгород, які цього року відзначають 25-річну співпрацю. Андрій Білканич про те, якими словаки побачили ужгородців у себе вдома. Я запускаю програму, мені треба для цього просто вибрати програму і запустити її на старт. Перше, що він робить, він спочатку дивиться, тут у нього очі, він дивиться, чи є перед ним кубик Рубік. От. Remove cube. Це значить, що він ніби його, якщо він є, то його треба забрати, якщо його нема, insert cube, то треба його поставити. От ми зараз його якраз і поставимо. Цей пристрій сконструювали студенти УЖНУ, які представили свого робота на міжнародному заході «Дні України» в місті Кошице. Куратор студентів, заступник декана факультету інформаційних технологій УЖНУ розповідає, робот в залежності від ступеня важкості комбінації зможе скласти кубик Рубика від 20 секунд до 1,5 хвилини. Звичайно, це не рекордні показники, однак такі досягнення закарпатських студентів хочеться показати словацьким сусідам. Це збирав один студент і йому знадобилось на це, ну, пару днів, скажімо так. Загалом свої послуги на заході представили більше 10 підприємств, установ, організацій, а також приватних підприємців з Ужгорода. Всі вони радо відгукнулися на запрошення взяти участь у відзначенні Дні України. У всіх тут спільна мета – запропонувати свій продукт та послуги, тим самим розширювати ринок збуту до міжнародного рівня. До нас звертаються це пацієнти, які є іноземцями. Це не рідкість для нас. Враховуючи те, що в Україні ціни на послуги, які ми надаємо, і в країнах Євросоюзу відрізняються. Я думаю, що пробувати треба, тому що налагоджувати зв'язки із словаками – це дуже корисно. Ну, не тільки словаками, з венграми. Показувати свою продукцію, що ми також можемо щось зробити. І показати, ну, я так думаю, що з кращої сторони Закарпаття – Україну. Кожного дня в міському парку товари та послуги представляли майже всі регіони України. Розпочали міжнародний захід саме з Ужгорода, оскільки цього року обласний центр Закарпаття відзначає 25-річчя підписання угоди, за якою Кошице стало містом-побратимом. Звичайно, що це ще не весь перелік тих, хто міг би взяти участь у заході такого рівня. І багато хто просто не встиг підготувати свої експозиції. Це такий перший, скажімо так, промоційний тур до Словаччини. Відкривали захід делегація з Ужгорода, а також виконуючий обов'язки мера міста Кошице. Останній висловив задоволення проведенням такого заходу, який проходить вже вчетверте. Адже це відкриває нові можливості до співпраці як на політичному, так і на економічному рівнях.
Дуже приємно, що ми маємо можливість ознайомитися з підприємствами, які тут представлені, дізнатися більше про Ужгород загалом. Як результат, ми дійшли висновку, що Кошице може бути, так би мовити, одним мостом між Ужгородом та Словаччиною. Також буде приємно, що у вересні такі самі дні, однак вже Словаччини будуть проходити в Ужгороді. Під кінець першого дня на гостей чекали не тільки різного роду презентації учасників заходу, але й яскрава концертна програма від ужгородських вокальних ансамблів. Тож подорожуйте та розвивайтесь. Гарних вихідних та успішного наступного тижня. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росл. Шукайте М-студіо у мережі Facebook, на сайті mstudio.net.ua. Дзвоніть нам за номером телефону 067-311-7277. Пишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані. Тримайтеся, все буде добре.